Сил та техніки для масштабних наступальних дій на Запорізькому напрямку у російських військових немає. Повідомив Суспільному речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Так, ми очікуємо там можливі атаки, штурмові дії. Але думаю, що на даний момент Донецький напрямок, це Бахмутський і Вугледарський, досить сильно підірвав бойову готовність і дуже багато знищено живої сили, техніки. Я думаю, що для якогось рішучого наступу не вистачає, на мою думку, ні сил, ні засобів Російської Федерації. Вночі дуже сильно впали обстріли. Так, наприклад, на Запорізькому напрямку за цю ніч було 25 обстрілів, для порівняння на Донецькому – 96. А до цього, десь тиждень назад, це було обстріли там за сотню було на Запорізькому і десь під 4 сотні було на Донецькому напрямку обстрілів. Так що в даній ситуації помітно, що ворог дещо збавив свої оберти. За словами Олексія Дмитрашківського, на Запорізькому напрямку окупанти продовжують переміщувати техніку та особовий склад. Є інформація про те, що ворог там накопичує живу силу та техніку, але це техніка, це резервна техніка, яку він використовує на Донецькому. Оскільки там дуже нищівно нищимо логістичні склади скупчення техніки та особового складу, саме тому вони вибрали більш безпечне місце, де ми поки, на превеликий жаль, не достаємо до тих позицій, де вони зберігають техніку і особовий склад знаходиться. Саме тому вони вибрали той напрямок, де ми їх поки не можемо дістати. Але це питання часу.